Вітаю, в ефірі інформаційний випуск. Для вас у студії працює ведуча Катерина Шевчук. Будівництво третьої черги об'їзної дороги розпочали поблизу міста Дунаївці на Хмельниччині. За словами власника будівельної компанії-підрядника Михайла Демчишина, ділянку протяжністю у 3 кілометри планують повністю завершити до кінця 2020 року. Її вартість – 168 мільйонів гривень. Загальна довжина об'їзної дороги становить 7,5 кілометрів. Де взяли гроші на будівництво і які роботи зараз проводять, бачила наша знімальна група. Подробиці далі у сюжеті. На ділянці траси Н-03 Житомир-Чернівці виконують підготовчі земельні роботи для будівництва об'їзної дороги. Вона дасть можливість розвантажити центр міста Дунаївці від транзитного автотранспорту, каже власник будівельної компанії-підрядника Михайло Демчишин. Додає, працівники працюватимуть цілодобово, аби завершити будівництво автошляху у цьому році. Дорожня компанія складає 400 працівників, дорожньої техніки в нас 150 одиниць, а залучатися вона буде з такими етапами по потребі. Зараз зайшла техніка, яка виконує земельні роботи. Далі буде техніка, яка буде завозити сюди сипучі матеріали, щебні і так далі. Тобто тут буде проходити певний процес, технологічний процес, що того вимагає проект. Я думаю, що будуть задоволені і водії, і мешканці міста Дунаївці, тому що там дуже великий потік машин йде зараз через Дунаївці. 44 працівники та 31 техніки наразі працюють на будівництві об'їзної дороги. Вона буде на 2, а подекуди на 4 смуги. Окрім земельних робіт, працюють над облаштуванням водовідведення, каже виконавець компанії-підрядника Анатолій Островський. Має бути 4 труби. Ота труба 2,40 в діаметрі і має бути 3 труби по 1,25 м. На примиканнях буде перехідні швидкісні смуги, по 3-4 смуги буде на підходах до перехрестя. 2 перехрестя з влаштуванням руху по принципу кола. На будівництво об'їзної взяли кошти з державного бюджету, каже голова Хмельницької ОДА Дмитро Габінет. Додає, кошти з обласного бюджету для будівництва залучати не будуть. Загальна вартість 145 мільйонів гривень – це все кошти державного бюджету, дорожнього фонду. Хмельничани не мають стидатися своїх доріг, коли вони їдуть і підскакують на дорогах, наприклад, під час руху до Вінниці або до Житомиру і так далі. Крім будівництва об'їзної в Дунаївцях, за гроші з державного бюджету цьогоріч планують відремонтувати кілька доріг, каже виконуючий обов'язки начальника служби автодоріг області Валентин Данилюк. Зараз ми працюємо по постанові номер 36. По постанові номер 36 підтверджено фінансування в розмірі 3 мільярдів 118 мільйонів гривень. І чекаємо ми вже додаткових джерел фінансування. У нас ще є 13 ділянок по об'єктам капітального ремонту. Це стосується двох доріг. М-12 – наша дорога, яка поєднує, починається на межі Тернопільської області і закінчується Вінницька область, є фінансування. І ділянки доріг по Н-03. Це дорога Житомир-Чернівці. Валентин Данилюк додає, працюють над тим, щоб завершити будівництво 40-кілометрової дороги напрямку на Вінницю, яку прозвали Китайською. Є вже перелік підрядників, які потенційно можуть взятися цю ділянку. Ну, поки що офіційно воно не оголошено, є попередня інформація. Я думаю, що по тій ділянці все буде добре і вона буде збудована, здана. Леся Боровець, Олександр Горішевський. Новини на Суспільному. Хмельниччина. Нагадаю, будівництво першої черги об'їзної дороги навколо міста Дунаївці було розпочато ще у 2004 році, другої черги – у 2008 році. У передостанній день подачі показників лічильників за спожиту електроенергію у абонентській службі ТОВ «Хмельницькобленергосбут» утворилися черги з абонентів. За словами хмельничанки Олександри Федосєєвої, телефонний номер, на який можна подати показники лічильника, зайнятий. Заступниця директора з управління якістю АТ «Обленерго» Олена Гриневич каже, що усі канали зв'язку із компанією працюють стабільно. Збої, які трапились, тимчасові. Подробиці далі у сюжеті. Місяць плачу, пощочку, пише мені заборгованість. Ну, де право? Я б хотіла спитати, який борг. Писати заяву, буде обленерго розбиратися, все. Футболять з одного місця в друге. Годна додзвонитися. У нас один телефон на двох мобільний, я не годна додзвонитися. Сиджу, от того і прийшла. Заступниця директора з управління якістю АТ «Обленерго» Олена Гриневич каже, будь-який споживач електроенергії може безперешкодно передати показники лічильника за допомогою смс-повідомлення, особистого кабінету в інтернеті або зателефонувавши до кол-центру.
Це на мій розсуд, жодних проблем із здійсненням оплати або передачею показів немає. Учора у нас були незначні технічні труднощі, це було досить нетривалий проміжок часу, роботу сервісів швидко було відновлено, тобто жодних таких технічних чи труднощів, складнощів, які б блокували можливості передати показники за допомогою онлайн-сервісів, немає. Ми проводимо такі якби навчальні акції, да, навчальні кампанії, для наших споживачів, вони можуть до нас завітати в сервісний центр, ми зареєструємо в особистому кабінеті, покажемо, як ним користуватися, навчимо передавати показники за допомогою СМС-показник. Хмельничанин Володимир Сімчук сьогодні зареєструвався в особистому кабінеті Обленерго. Говорить, відтепер передаватиме показники через інтернет. Прийшов звіритися з показниками, але мені запропонували особистий кабінет, і, на мою думку, це зручно. Ну, збої бувають, без збоїв не може бути, але в середньому це добре, нормально. Хмельничанка Олександра Федосєєва каже, що на сервіс абонентської служби додзвонитися не змогла не лише цього місяця. Додає, якщо вчасно не передасть показники лічильника, виникне плутанина з оплатою. Додзвонитися дуже-дуже тяжело. Додзвонитися дуже-дуже важко. Лінія весь час зайнята, і працюють вони з кінця місяця до 4-го числа, але в кожного свій графік. Десь він поїхав, десь його немає. Проплатити, передати неможливо. Наступного місяця ти передаєш, тобі записують вже не 100 кВт, які ти передала, а передають вже 200 кВт, вже треба платити. 100 тобі дають по 90 копійок, інше по гривні 67. Керівник відділу по роботі з енергоспоживачами ТОВ «Хмельницький енергозбут» Оксана Лапчаста каже, не дивлячись на наплив клієнтів, встигають обслуговувати усіх. Дівчата встигають з навантаженням, якщо необхідно, залучається додатковий персонал. Якщо обідня перерва є, чергові працівники. Побутовий споживач може оплатити рахунок за спожиту електричну енергію на протязі 10 робочих днів після отримання, але не пізніше 20-го календарного дня наступного розрахункового періоду. Тобто 10 робочих днів споживач має на оплату. Дмитро Тетюха, Юрій Чорний. Новини на Суспільному. Хмельницький. На стаціонарному лікуванні у туберкульозному диспансері перебуває блогер з Житомирщини Артур Сороченко, якого підозрюють у побитті ветерана АТО ОС Хмельниччини. Про це сьогодні на черговому судовому засіданні у Хмельницькому міськрайонному суді сказав адвокат підозрюваного Анатолій Стасишин. Подробиці у матеріалі Анастасії Збродової. Артур Сороченко не з'явився на судове засідання вп'яте поспіль. Я отримав листок і відповідне прохання обвинуваченого про відкладення розгляду справи, оскільки він з 24 лютого 2020 року і по теперішній час, власне, коли була видана довідка 26.02.2020 року, буває на стаціонарному лікуванні. На початку засідання адвокат блогера подає клопотання про те, аби перенести наступне засідання на липень цього року. Просить відкласти відповідно судове засідання на відповідну дату через 6 місяців. Це буде, як він сказав, середина липня. І просить знову ж таки провести наступне судове засідання в режимі дистанційного судового провадження. Суддя Олександр Трембач дане провадження відхилив, пояснив тим, що у документах не зазначено, що Сороченко не може відвідувати залу суду. Прокурор у справі каже, що блогер не відповідає на телефонні дзвінки. Так здійснилися телефонні дзвінки до обвинуваченого та його родичів, зокрема батька, на телефонні дзвінки ніхто не відповідає. Також прошу суд повторно посприяти у встановленні того, чи дійсно Сороченко перебуває на лікуванні у вказаному закладі. Потерпілий у справі Володимир Баула вважає, що і на наступному судовому засіданні Сороченко не з'явиться. Він надав знов довідки, але ці довідки ще не підтверджені. Наскільки я розумію, він хоче зовсім відкласти суд на півроку, бо того, що, як заявив сьогодні адвокат, що не менше, ніж півроку він буде на стаціонарному лікуванні. Але принесли поки що на 30-те число. Ось і подивимося, які він там надасть довідки, чи суд дізнається дійсно, що чи він знаходиться там на лікуванні чи ні. На всіх засіданнях щодо справи житомирського блогера побував учасник АТО Микола Зозуля. Каже, для ветеранів важливо, аби Сороченка притягнули до відповідальності. Не знаю, чого він відтягує. Якби, ну, то, що його хочуть всі бачити, він це теж розуміє. Як би не було, ну, ветерани до сих пір його чекають завжди і хочуть бачити. Ну, для ветеранів це справа честі. Він
він дуже оскарбив людину, яка воювала, він про державні українські символи погано відзивався, він зробив заяву, що Росія в Україні не воює. Нагадаю, влітку цього року в соціальних мережах оприлюднили відео, де блогер Артур Сороченко під час суперечки з ветераном операції Об'єднаних сил Володимир Баулою на рахунок російсько-української війни б'є останнього в обличчя. Суд видав постанову заарештувати Сороченка. Йому інкримінують хуліганство. 18 серпня цього року його заарештували у Миколаєві. Рішенням Хмельницького міськрайонного суду чоловіка взяли під варту з можливістю внести заставу у розмірі 40 тисяч 140 гривень. Артур Сороченко вніс заставу. Останній раз явився Хмельницькому міськрайонному суді 15 листопада 2019 року. Анастасія Збродова, Віктор Кривий. Новини на Суспільному. Хмельницький. Це остання інформація цього випуску. Більше дивіться на нашому офіційному сайті та на сторінці у Фейсбук. Побачимось.